Lieder diesen Himmel erin, ist mein, mein ist mein. Аля Рус, наскільки Пушкін, який написав енциклопедію руської житті, є універсальним для Заходу, для вогулі чоловіцтва? Ну, справді, Пушкін прийшов у європейську культуру значно пізніше за Чехова, Достоєвського. Може бути, дякуючи цьому бар'єру віршованої мови, дякуючи відсутності перекладів. Але що дотичиться, наприклад, Євгенія Онегіна, енциклопедія «Руська життя», чи хоча я можу сказати «Дворянська життя», це вже певний такий стереотип з пункту глядження школи, хрестомати нашої культури. Коли Пушкін писав Євгенія Онегіна, це був один з самих таких західніх творів, вплив і романтизму, і сентименталізму у тої літератури. І тоді і самий головний герой якраз сприймався таким, ну, не русським таким. Так що там є універсалізм. Коли я глядів фільм, я думав, що для англічанина це от буде який, він бачить там і байронізм, і ось цього лишнього чоловіка в громадстві, і такі вічні сум у гэтым чалавечым жыцці. Мне здаецца, што універсальная гісторыя там якраз на першым плане, а некія рускія элементы дэкарацыі на другім. І мне вельмі падабаецца, што стваральнікі гэтага фільму якраз не спрабавалі разгадаць таямніцу рускай душы і паказаць вось гэта гледачам. Зараз я перед усім хотів би з вами поговорити як з драматургом. Ми не відмовляємо, що при всім тим універсалізмі Євгеній Онегін – твор епічний. Енциклопедія руської житті, як би там не було. Ви адаптували для сцени, зробили інсценіровку для театру ім'я Янки Купали, ще одну енциклопедію поетичну, я маю на увазі пана Тадеуша Адама Міцкевича, якого з повною упевненістю, переконаністю можна називати енциклопедією шляхетського життя. Це так само епічний твор. Як перекласти епічний твор на мову екрана, на мову сцени? Ну, кожний від мистецтва має свою мову, кіно – свою мову, театр – свою мову. І, справді, будь-яка інсценізація – це переклад на мову.
Врешті-решт, пластичним театром можна показати так само Євгенія Онегіна, і я бачив добре пластичні спектаклі, наприклад, там «Бивай зброя» Хемінгуєя, здавалося б, зовсім ні, такий пластичний твор. Тому попросту переводиться або на мову діалогу, або на мову пластики. І раніше стереотипи, що попросту все треба переписувати діалогом, і тільки, це неправда, бо навіть у сучасній драматургії все частіше використовується монолог, використовується епічний текст. І межа поміж тими жанрами, фактично, вона вже давно вже стерта. І все тут залежить від того, як режисер бачить свою задачу, який код він вибирає, який ключ він вибирає. Я признаюся, що я не я був ініціатором інсценіровки пана Тадеуша, а режисер Миколай Пінігін. В одрозні від некоторих моїх інших проєктів. Я на початку думав, що лепі, каб Миколай Пінігін сам зробив інсценіровку, і я це бачив як такі от просто некі режисерські імпресії на тему пана Тадеуша. Але, як мені розтлумачив Миколай Пінігін, він хотів показати менавіта як найближче до класичного двора, каб як мага більш чувся текст самого Адама Мицкевича для людей, які не читали, тому що ну, в Білорусі все ж таки менш відують пана Тадеуша. І коли ми говоримо, що пан Тадеуш – це наш білоруський Євгеній Онегін, ми це говоримо все ж таки в перспективі, як би нам хотілося. Тому що, ну, коли росіяни там відують багато фрагменти Євгенія Онегіна на пам'ять зі школи, то знайти білоруса, для якого би це був школьним текстом, амаль немагчимо. Тому велика роль була нейка освітницька, а потім уже нейкі такі мотиви, які показати такого білоруського пана Тадеуша, знайти там нейке щось наше, бо пан Тадеуш належить одразу нескільким народам. І ми хотіли показати таку білоруську версію. Зрозуміло. Ви при всім тим заховали віршований текст. Текст нелегкий, як для актерів, так і для сприймання глядачами. Створальники британсько-американського фільму «Євгеній Онегін», з виключенням тільки хіба що листа Тетяни Лариної, який гучить віршем, усі останні перевели у прозу. Наскільки це оправдано з вашого глядіща перевод Євгенія Онегіна у прозу для того, щоб він загучав зрозуміло з екрану? Я думаю, що це цілком оправдано у той же версії, відповідно тим задачам, які ставив режисер. І в цьому фільмі мені якраз подобався от цей контраст поміж будьонною такою мовою усього якби фільму, діалогу і мовою листів. І не одразу грають поміж собою, отримлюється. А по-друге, це знову-таки фільм для глядача переважно, який не вихований Євгеній Онегін, в якого не гучать ніде там усвідомості, відомі там з дитинства радки, як не гучать, можливо, як гучать усвідомості відомі радки пана Тадеуша для більшості поляків, які вивчають цю поему у школі. Тому зрозуміло, якби англічанин він нічого не губляв і не протестував. Ну, віть, коли б сказати, там, о, Літва, ойчизна моя, почати перевозити це всю прозою. Хоча такий варіант так само можливий, і я у своїй практиці драматурга, наприклад, Тараса на Парнасі, писав прози. Але в цьому випадку була написана п'єса Сергія Ковальова «Тарас на Парнасі». Тут було інше ставлення, як мага більш заховати Міцкевича. І складаність була у тим, що нельга було нічого фактично дописувати. Можна було придумати ніякі сцени, як ми придумали разом там сцена рекрутів. Але нельга було вставляти ніякі свої діалоги. І в цьому була ще складаність, що, як відомо, у гэтым творы некаторыя галоўныя нават героі вельмі мала размаўляюць. Напрыклад, я здзівіўся, калі пабачыў, што у галоўнай нібыта адной з галоўных героінь Зоські амаль няма дыялогаў. Яна амаль ні з кім не размаўляе за выключэннем рэдкіх сцэн. Значыць, каб я зрабіць адной з галоўных героінь, трэба было прыдумаць для нейкія сцэны музычныя, зноў такі пластычныя, пераводзіць вось гэту мову сапраўды на мову тэатра. А мо ўвогуле ёсць творы ва ўсясветнай літаратуры, да якіх лепш хай тэатр і кіно не датыкаюцца. Ну, уже, здається, екранізували і староіндійський епос, і вавилонський епос, врешті-решт екранізована Біблія. Напевно, вже таких творів нельга. Ну, махчима, як показує практика там досвід апошніх дзён, махчима, лепш не екранізувати Коран. А фактично таких творів нема.
Зрозуміло. А скажіть, Сергій, ось таке провокаційне, махчим питання. Ми сьогодні будемо глядіти «Онегін» у британсько-американській інтерпретації. А ви можете уявити пана Тадеуша у британсько-американській інтерпретації чи у нейкій іншій? Безумовно, могу. І мені б хотілося поглядіти такий фільм. Весь час я стикаюся з такою проблемою. Часом зникають спречки. А чи може, наприклад, про Володимира Короткевича написати дослідування «Літературознавця не білорус»? Я часто чую від своїх колег, що Короткевича може зрозуміти тільки білорус. А мені цікаво було прочитати якраз, як бачить нашого класика український, польський дослідчик. Так і тут, у випадку Євгенія Онегіна, цікава не тільки сама літературна основа, а ось ця інтерпретація, як бачать це британці. І в випадку пана Тадеуша цікаво так само було, я думаю, що американська одрознювалася там від французької. Це як таке сутикнення двох культурних даляглядів. Культурний далягляд самого твора одної національної культури і іншої. І ми бачимо і себе з іншого боку, і бачимо цю іншу культуру, коли вона трапляє в інший контекст, це дозволяє їй відкривати якісь свої інші такі грані і елементи. Таким чином, Сергій, я, з вашого глядіща, російці не повинні кривдувати ось на таку інтерпретацію Євгенія Онегіна, ну, принаймні, в образі самого Онегіна, який хоча й байроновський герой. Я думаю, що не повинні кривдувати, і нема такого права, тому що Євгенія Онегіна, як оказалося, нема класичної такої російської інтерпретації. Було три фільми ще в німім кінематографі до революції, а класична версія, крім там якого скандального порнофільму в російській кінематографі, так і не узнікла. Єдина така версія – це британська, як не дивно, Пушкіна. Дякую великі, Сергій, за розмову. Нагадаю глядачам, що сьогодні нашим гостем був білоруський літературознавця, драматург, інтерпретатор білоруської класики Сергій Ковальов. А зараз, шановне господарство, ми глядим британсько-американський фільм «Онегін».